Обокрали, а вчера вечером уже, знаете, как пыхнула лампочка. Я ж подскочила, думала, видно напряжение или что там такое. І думаю, украли. Тут такі проблемні квартири є, де взагалі не платять за квартири і живе там просто притон. От їх треба і трясти, і провіряти. Здесь треба, що робити? Проявляти кнут і пряник. Тоді можна добитися якоїсь дисципліни.